Фактично цим документом ми даємо старт вступній кампанії у закладах профтехосвіти України, тим самим допомагаємо нашим навчальним закладам, які орієнтовані на ринок праці, які орієнтовані на регіональне замовлення, забезпечити кваліфікованими кадрами наші підприємства, які працюватимуть на розвиток української економіки, які забезпечуватимуть наповнення бюджетів, які створюватимуть всі необхідні умови для балансу в нашому державному бюджеті. По-друге, хотів би звернути увагу на те, що цей законопроект, по суті, може стати проміжною ланкою до моменту прийняття закону про освіту, який вирішить системні питання, які закладуть підвалини для реформування освіти на найближчу перспективу. І по-третє, цим документом ми, по суті, даємо сигнал нашим керівникам профтехосвіти, нашим студентам, надію на те, що найближчим часом у нас з'явиться закон і про професійну освіту, яким, по суті, ми завершимо цикл пакетів реформування системи освіти. Прошу підтримати цей документ. Фракція Народного фронту голосує «за».